Сьогодні ми зібрались з вами у 66-й школі для того, щоб показати вам, як виглядає взагалі турнікетна система, як взагалі працюють учнівські квитки, що таке учнівські квитки, та про нову послугу смс-сповіщення батьків, про присутність та коли людина покидає заклад. По-перше, хочемо сказати, що безпечна школа, взагалі як проєкт, він був розроблений ще в 2017 році. Але у 2020 році з 1 вересня почалось максимальне збагачення їх учнівськими квитками, також освітнім простором. Тобто ми можемо сказати, що безпечна школа – це більше, ніж турнікети. Чому? Тому що кожній дитині зараз видається пластиковий учнівський квиток. У батьків є паспорт, наприклад, а у дитини є посвідчення – це учнівський квиток. Також цей учнівський квиток – це можливість безкоштовно їздити у електротранспорті та мати знижку 25% на маршрутках та автобусах нашого міста. Тобто можемо сказати, що наше місто є першим в Україні, яке запровадило взагалі безкоштовний проїзд у трамваях, тролейбусах та метро нашого міста. Просто кнопку, і через 5-7 хвилин приїде охоронна організація або поліція для з'ясування, чому, що тут трапилось, та затримання якогось злодійника. Вона приходить до закладу, вона просто-напросто прислоняє свій учнівський квиток до цього зчитувача і з'являється зелений колір. Після того учень заходить або виходить до закладу, і смс-повідомлення батькам приходить про те, що дитина ваша вийшла, зараз ми вийшли.